Привіт! Мене звати Матвій. Та друзі називають мене Мед-потвора. Ви запитаєте, та що тут взагалі відбувається? Що ж, важко пояснити. Давайте краще почнемо спочатку. Всього тиждень тому в мене було ідеальне життя в моєму улюбленому мегаполісі. В такому спокійному, чемному мегаполісі. В такому чистому, екологічному мегаполісі. І ось це легендарне, чудове та епічне життя. Моя мамця безжально розбиває на друзки всього чотирма словами. Любчику, я тебе люблю. Ой, ні, не цими чотирма словами. Наступними. Ми приїжджаємо до села.